Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради мають прийняти бюджет Тернопільщини на 2020 рік. Згідно з проєктом, доходи обласного бюджету становитимуть 2 мільярди 285 мільйонів 488 тисяч 800 гривень. Видатки обласного бюджету будуть такими ж, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибиляк. Найбільше грошей спрямують на такі сфери, як освіта – 646 мільйонів 600 тисяч гривень, капітальне будівництво – 611 мільйонів, охорона здоров'я – 382 мільйони 200 тисяч та соціальний захист населення – 10 мільйонів 900 тисяч гривень. Також на сьогоднішній сесії облради обрали трьох нових депутатів, які замінили тих, хто достроково припинив повноваження. Це Богдан Лихий від «Свободи», Ігор Яцишин від Радикальної партії та Володимир Богайчук від «Європейської солідарності». Зараз на сесії перебуває наша кореспондентка Соломія Струс. Більше про це дивіться о 17-й годині. А також відстежуйте оновлення на нашій фейсбук-сторінці «ЮА Тернопіль». Зазначу, 7-е пленарне засідання 12-ї сесії облради розпочало об 11-й годині. На нього зареєструвалися 47 депутатів з 61-го. Депутати планують розглянути 37 питань. У Тернопільському регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ учні автошкіл складають іспити з водіння з увімкненим відеофіксатором. В автівках для реєстрації іспиту встановили камери. Вони є в 5 автомобілях сервісних центрів в області. Їх завезли 24 грудня. Про це кореспондентам Суспільного повідомив речник Тернопільського центру Міністерства внутрішніх справ Василь Барановський. Дана фотофіксація зменшить корупційну складу, а також дає можливість уникнути суперечок під час складання практичного іспиту. Якщо ж особа, яка здає практичний екзамен на право керування транспортним засобом, буде не згідна з рішенням екзаменатора, тому що вона може оскаржити це рішення, саме для таких моментів встановлені ці фото-відеофіксація. Також з 2020 року це буде фото-відеофіксація буде обов'язковою. В Україні така відеофіксація екзамену діє з 24 грудня. Про це повідомив заступник начальника головного сервісного центру МВС Юрій Смольянінов. Військовий Олександр Швецов із Житомира, який воював в українсько-російській війні, приїхав до Тернополя з побратимами, щоб закликати владу міста та тернопільських військових, які служили на Сході, долучатися до його проєкту «Bus of Heroes» – автобус героїв. Цей проєкт він створив 1,5 роки тому, щоб організовувати подорожі для бійців у різні країни світу та до паломницького центру в Лурді у Франції задля психологічної реабілітації. Олександр Швецов розповів, ця ідея виникла у нього після того, як він побував у Лурді. Лурд – це місто, яке знаходиться на кордоні Іспанії з Францією, куди з'їжджаються військові зі всього світу. І коли я туди перший раз прибув, я був в такому проєкті як переможці. Завдяки тому, що я там був в цьому проєкті, мені подарували путівку, паломницьку поїздку у цей Лурд. І коли я звідти повернувся, я якось повернувся зовсім з іншими мислями. І в мене стало як за мрію показати те, що я бачив своїм побратимам. Я розумів, що у багатьох з них нема такої можливості, щоб туди з'їздити. Коли в мене стало це за мрію, я просто написав пост у Фейсбуці про те, що мрію побратимів завести туди, щоб вони побачили те, що я побачив. Буквально вже до вечора цей пост вже набрав тисячі перепостів. Я маю свій бусик, автобус. І я в пості так і написав, що нам просто потрібно, щоб його заправили. І фінансова підтримка, що нам проплатили просто готелі повз міст, яких ми будемо приїжджати. І знайшлась людина, це Юрій Кугутяк з Києва, який нам то все проплатив. І вже у травні 2018 року 20 наших побратимів з Житомирщини мандрували такими містами, як Краків, Прага, Париж, Лурд, Генуя, Сан-Ремо, Будапешт, Венеція. Більше про це дивіться в наступному випуску о 17-й годині.
Близько 50 осіб прийшли на новорічне свято до Тернопільського міського територіального центру соцобслуговування населення. Вони переглянули відео про заходи, у яких брали участь протягом року, співали та розповідали гумурески. Тернополянці Марії Козловській 79 років, працювала кравчиною, зараз на пенсії. Я дуже люблю зустрічі такі, дуже люблю компанію, колектив, дуже люблю співати, танцювати. Мені з ними приємно зустрітися і поспівати. Як бачили, підійшла жінка до мене, ми без підготовки співали і поспівали. Завідувачка відділення денного перебування цього центру Марія Бісовська розповіла, для чого організували таке святкування. Ми зібралися для того, щоб зробити підсумок нашої роботи за рік. Основні такі фрагменти вибрали, хочемо продемонструвати на екрані такі фотографії, для того, щоб люди згадали, куди вони на протязі року, які заходи відвідували, куди вони їздили, що, чим вони займалися. Ну і, звичайно, хочемо врахувати їхні побажання на слідуючий рік. Може, хтось має якісь свої пропозиції, ідеї нові. Тернопільський міський територіальний центр відвідують 1477 осіб. Це люди пенсійного віку та особи з інвалідністю, які досягли повноліття. Для них працівники центру організовують майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, уроки танців, діє університет третього віку, де проводять заняття з різних дисциплін, каже Марія Бісовська. За її словами, центр працює, щоб організаційно та фінансово допомогти пенсіонерам і особам з інвалідністю активно проводити час. Так, для відвідувачів організовують походи до театру, філармонії, аквапарку та гру в боулінг. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині.